Класичний вигляд муларда дійсно такий. Типовий мулард. Біле тіло. Чорна пляма на голові. Інколи темні пір'їни на хвості або крилах. Жовто-оранжевий дзьоб і лапи. Саме такий окрас найчастіше бачать у господарствах. Чому на фото інший окрас? Муларди – це гібрид, тому їх зовнішність залежить від батьків. Якщо більше генів мускусної качки, з'являється темне оперення, червона шкіра біля дзьоба, чорно-білий або навіть майже чорний колір. Тобто муларди можуть бути різних кольорів. Білий з чорною плямою – найпоширений. Чорно-білий муларда не існує в природі, це качка, створена людиною. Породу почали активно виводити у Франції приблизно у 1960-х роках. Схрещували мускусну качку, індоутку, пекінську домашню качку. Мета селекції. Швидкий ріст. Велика вага. Спокійний характер. Якісне м'ясо. Фермери хотіли отримати ідеальну м'ясну качку, і їм це вдалося. Цікаві факти. Муларди не можуть розмножуватися, вони стерильні, як мул, звідси й назва. Ростуть швидше за більшість домашніх качок. Майже не літають і спокійніші за звичайних качок. Їдять менше корму, але набирають більше ваги. Дуже тихі, майже не кряпкають, сусіди вдячні. Чому їх назвали мулард? Назва походить від слова мул, тварини гібрида, яка теж не дає потомства. Мюлад мюл кенард – качка французькою. Де найпопулярніші? Франція, Угорщина, Польща, Україна. Саме муларди стали однією з найпоширеніших фермерських качок у Європі. Темний. Строкатий. Головне – не колір, а походження – гібрид мускусної пекінської качки.